Вітаю, гарне лате або еспресо з міцним ароматом, міцне, з високою пінкою. Все це можливо з гарної кавоварки, краще одразу з Німеччини. Бо ті, що були вже на Україні, ну їх доля, скажімо так, не пощадила. А свіжо привезені, вони гарні. Тож давайте дивитись ближче. Це в нас Меліта Баріста і, звісно, вона варить круту каву. Звісно, ми з неї будемо зараз пити. Ну, себе маю на увазі більшою частиною, міцне еспресо, але, можливо, ця кавомашина стане і вашою. Тож сьогодні поспілкуємося про асортимент моїх кавоварочок, які є в наявності, Меліти, Нівони, Юра, Делонгі, Мілія, багато чого, всі варті уваги, але кожна для різного клієнта і кожна на різний бюджет. Тож давайте, беру свою чашечку і починаю. З чого будемо починати? Починати будемо з огляду на недорогі кавомашинки, які варті уваги. Так, розкажу, яка для кого, яка як готує, в якої які мінуси і провали, і висоти, і суперсмаки. І, звісно, яка вам зварить гарну кавку. Дайте такий ліричний відступ одразу. Щоб кава була з вашої кавомашини гарною, перш за все треба придбати гарну каву світлого посмаження, на мій смак. Ну, для кавомашини, яка з цим справиться. Звісно, якби бюджетні кавомашини гарно варили дорогу каву, дорогий сегмент би просто завалився і ніколи б не існував. То, якщо ми беремо недорогу кавомашинку, варто розуміти, що каву можливо зварити краще. Але навіть в бюджетному сегменті є круті варіанти, і ті, яких в мене немає. То не питайте, чому в мене відео немає Філіпсу, немає Крупса, тому що це не гарні варіанти. За ту сукупність якості, які дарують ті кавомашини, можна краще і є краще. І це DeLonghi. Давайте ото з них і починаємо. Тож DeLonghi Magnifique S. Класичні моделі. Вони створені в 2010 році і без суттєвих технічних відмінностей випускаються і понині. Можливо, буває, якщо ви берете нову Magnifica Smart з сенсорною панелькою, або Start. Назви схожі, але до надійної конструкції цієї машини, керування цими кнопочками, цією панелью, додали додаткові функції, які не завжди додають їй надійності. То ці машини максимально надійні, а схожі на них вже не настільки. Тож, це оптимальна модель. Можливо, не сама дешева, бо все ж ціни на свіжі кавомашини в Німеччині не можуть доходити до нуля. Давайте так, по-чесному. Тобто, якщо кавоварка в Німеччині вартує 30 євро, то це значить, що... що таке 30 євро в Німеччині? Навіть. Та хліб, напевно. Пару буханок хліба. Якщо кавоварка вартує як пару буханок хліба, то уявіть собі, що це таке. То все ж ці машини коштують в Німеччині 100 євро, плюс доставка, плюс ремонт. Отак рахується на них ціна, і вона такою стає. Якщо їх просто викинули, то значить з неї був великий клопіт. То таке. Тож, це гарний вибір недорогої кавомашини, першої кавомашини в житті. Потім давайте дивитися навколо цього сегменту. Це може бути в нас теж бюджетний сегмент Philips, Siemens. Siemens – німецька гарна компанія. Єдине що, вони роблять кавомашини на свою думку, скажімо так. То є, допустимо, в них великий сегмент побутової електроніки і великий сегмент автомобільної техніки. То варто розуміти, що це більш прилад, ніж кавомашина. Кавомашина – це річ, яка вам готує смачну каву. А прилад – це річ, яка просто працює. В принципі, це просто працює і робить вам досить нормальну каву. Можна туди засипати недорогі сорти. Виходить гіркий напій, тобто класичного кавового смаку. Якщо в цьому цілі, якщо ви полюбляєте смак старих Seiko, можна таке брати, але в цих машинах є досить суттєвий недолік. Це їх електроніка, яка максимально ніжна. І дивлячись на наші проблеми в електромережах нині, вам треба бути дуже обережним. Або якраз та річ, яка нам створює оцей музикальний чарівний фон, це гібридний інвертор. Загалом цей набір коштує 3000 гривень і ви врятовані. 3000. Майже 30 тисяч гривень. То кавоварка за 6, інвертор за 30. Таке собі порівняння, але з іншого боку ця річ вам вдома допоможе
витримувати відключення світла взагалі для всіх приладів. Була рекламна пауза від невідомих китайських виробників, ну то таке. Давайте далі. Siemens ми перемогли. Siemens ви побачили, ціни, що там, коло 6800-7,5 тисяч гривень, роки плюс-мінус свіжі, це там 18-16, тобто нормальні кавоварки, і пробіг адекватний. Ось ще попрацюють, але майте на увазі слабку електроніку. Далі. Старий Seiko. Seiko загалом гарний бренд, але він змінив багато власників і в кінці кінців став китайським. Це дуже негарно сказилося на його, відобразилося на його якостях. І то старий Seiko не варто рівняти з сучасними, це не одне і те саме. Є такі ще перехідні, скажімо так, як, допустимо, ця Cintiq 11-го року. Корпус вже нам підказує, що кавомашинки 15 років, да, звісно, 4,5 тисячі ціна. Але так каву готує класичної італійської посмажки, скажімо так. Потім далі Seiko Xprelia з молочником 7500, без молочника 5500. 13 рік, 15 тисяч пробігу. Модель з тих часів, коли Seiko ще була Seiko. І знову ж таки вік від нам свій слід лишив, але при тому класичний смак, класичну каву вона приготує. Топ-модель Seiko на всі часи Grand Barista Avanti, 10 тисяч коштує 15-го року. Купа технологій, бо інженери Seiko не здавалися в той момент, коли їх вже давили на той час володарі з Philips'а голландського, менеджери, які їх заставляли, давайте здешевимо, ті сказали, ні, ми зробимо цю модель. Зробили, вона вийшла дорогою, вона в виробництві була дорожча, ніж її продавали, коротше, це було печально, але загалом модель крута, але дорога в ремонті. І складна. То, якщо ви собі таки купите, можливість клопотів буде, клопотів дорогих точно, клопотів з ремонту 100%, але у вас буде Seiko. Сама топова Seiko на всі часи. Отакий невеликий плюс. Але загалом я завжди за DeLonghi. Є запчастини, надійні кавомашини, нормальна кава, легка в користуванні. Всі плюси за DeLonghi, крім смаку, звісно, бо що ви хотіли, це середній бюджетний сегмент. Тож, два Seiko лишилось, давайте до них ближче. Excelsis Evo в моєму випадку, це значить, що там покращена конструкція, рампа клапанів пластика. Була в них проблемка, з часом металева згнивала. То ці ще тримають удар, в принципі, нормального пробігу, в принципі, нормальних років. Тобто, якщо ви хочете класичне Seiko, це майже останній варіант, який, в принципі, являється технологічним класичним Seiko. То дві модельки. Там лате капучино, кольоровий дисплейчик, сенсорна панелька, все таке. Але з мінусів, дизайн, давайте так. Дизайн, там може рік, все ж 10 років кавоварці. Але важка, надійна. Якщо вже ми копаємо бюджетний сегмент, тут мене трохи освітило. А в принципі, та Юра теж бюджетний сегмент, як не дивно. Тобто топ-бренд, але достатньо в літах ці кавомашинки коштують недорого. То, допустим, є отака F9 моделька 2004 року, 30 тисяч пробігу, але це як старий Мерседес, то час на цих машинах відображається тільки з технологій. По корпусу все гарно, виглядає дорого, бо була в німця вдома. Функціонал еспресо американо з бокового виходу на спінення молока, то ви собі лати можете зробити. Ця машинка 6 тисяч коштує. Потім є J5 2008 року, 21 тисяча пробігу, 6500 і ціна. В принципі, то саме. Пінення молока вмикається кнопочкою, еспресо американо варить добре, бо всі Юра класичної компоновки варять добре. І Юра мікро. Там зменшений заварний блок свій власний, і вона по смаку більш конкурент DeLonghi, скажімо так. Але трохи більш багато. З цим складно, коротше кажучи, просто вважайте, якщо ви бачите Юра мікро, це не максимальної якості Юра по смаку, 100%. Зато автолати, 14 рік, 10 тисяч пробігу і ціна і теж 6 тисяч. Якщо ви хочете компактну Юра і готові трохи втратити по смаку, то
можливо, чому би і ні. Також, що у нас бюджетний сегмент, давайте Нівони 8 серії, 830-50, дві штучки з чорно-білими дисплеями. Давайте ближче. Чорна 5000 коштує, срібляста 7. Чорна 12 рік 27 тисяч пробігу і срібляста значно живіша, скажімо так, 12 рік 11600. І це вже нормальна кавомашина, яка по технологіям Nivon Mili буде вас радувати класною кавою. І автолат автокапучино, бо технологічно вона відповідає сучасним машинам. Тобто вихід на передньому капучинаторі пінення, то від вас тільки обрати собі напій і натиснути готування. Також сюди віднесемо, це наче 838 чи 9, ну вже з кольоровим дисплеєм. Нівона 15-го року, досить суттєвий пробіг 30 тисяч чашок, але при тому варить добре, технологічно теж відповідає сучасним кавомашинам Нівона за винятком предзмачування. Ціна є 8 тисяч. Тобто, як на мене, досить такий непоганий варіант, щоб насолодитися смаком. І сюди ж віднесемо ще в нас Міліта Бістро 9-го року, 10 тисяч пробігу, 4500 і пару поріст є. Вони свіжі, там внутрі вже сучасні кавомолочки, отакі кавомашинки вузенькі. До речі, місця небагато займають. І ці машини для кавоманів. Тобто людина, яка для себе максимум хоче смаку. Звісно, більш дорогі Міліти, як, допустим, сусідня баріста, це трохи інша історія, але за ціну поріст і по смаку знайти щось схоже досить складно, якщо не сказати неможливо. То 19 рік 5000 пробігу та така ще поріста, ще одна 20-го року. Тож давайте плавно переходимо до DeLonghi, які є топом нашого ринку з молочною системою. Це в нас хто? Починається по ціні з старої Примадонни 12-го року за 8 тисяч, потім Елета 14 рік, майже 15-й, це вже більш сучасна модель з сенсорною панелькою, всіма функціями, як то лате, капучино. Ну, в принципі, в Примадонни це все теж є. Ну, як на мене, просто дизайн цієї машини більше подобається. Є. Потім у нас наступна Аутентика. Капучино 22-го року після серйозного ремонту, бо була недбалим майстром, господарем понищена. То майте на увазі. 7 тисяч пробігів, 12 тисяч ціна, лате, капучино, американо еспресо ми готуємо як на цих машинах. Спочатку обираємо міцність, потім об'єм, потім готування кави. Отак трохи складненько. Сучасний топ – це в наш динаміки. Звичайні з чорно-білим дисплеєм, тут вже все по-людськи. Еспресо, американо одною кнопочкою, лате капучино теж, флет вайт є. Молочник зробили, молочний напій помили, поставили назад, продувка є. Після кожного готування молока повертаємо ручку в положення клін і все продулось. Тобто ця модель вже зроблена на основі досвіду і вона гарна і дуже популярна, не просто так. Одна промивка тільки декальцинація, заварний блок дуже простенький, мити його легко. Це, чесно кажучи, справедливо для всіх DeLonghi. Про заварний блок і декальцинацію, але загалом весь об'єм функцій динаміку ставить на перше місце по продажам. Ну, воно і справедливо. Тут я навіть спорити не буду. Є ще одна 20-го року, 3000 пробігу, 13500. Далі в нас Динаміка Плюс, це модель 370-70, вона без Bluetooth і має 4 кнопочки, скажімо так. Оце ознака іменно цієї модельки. Кольоровий сенсорний дисплейчик, коли ми його запускаємо, можемо керувати кавоварочкою, готуванням просто пальцем. Це надсучасно і надкруто. Молочник покращеної конструкції, якщо бачите, такий широкий, він на деяких моделях буває, то він йде термо, там дві стінки. Тобто він наче краще зберігає тепло, але молоко ваше все одно скисне. То гарно, що він є, але без нього теж було б непогано. Загалом технологічно все те саме. Регулятор, висоти пінки і продувка після готування. Ця моделька 16500, 22 року, трохи дешева, тому що її терли тряпкою. Якщо придивитися, тут є подряпинки, рисочки. Ну, володар був не дуже гарною людиною. Хочеться топ DeLonghi, є отака Примадонна клас.
11 місяць 19 року, 5000 пробігу, гарний білий колір, носик, купив її новий. Бо з часом вони полюбляють собі облущити ці носики, конкретно ці моделі. Ця виглядає добре, в гарному білому кольорі. Тут у нас кольоровий дисплейчик і сенсорна панель навколо нього. Тепер у нас сегмент називається кавоварка, яку б я собі обрав. Тобто дуже багато хто питає, яку б я обрав собі кавоварку. Це була б Міліта, Нівона, Мілі або Юра. Давайте так одразу відповідь по всім цим брендам. Міліта не сильно якісна, але смачно готує. Якісна в смислі запчастин і продуманості. Нівона дуже продумана, смачно готує, але дизайн підхрамує. Мілі дизайн топ, ціна трохи високувата, при тому готує як Міліта, Нівона. Юра готує трохи нижче за всіх цих трьох, але просто на голову їх надійніше, бо там інша конструкція. То, допустим, якщо Міліту мати смак, назвати смаки 5 балів, то Юра це буде 4,5 бали. Не набагато, але нижче. Але якщо брати надійність Міліти, то 2, то надійність Юри, то 5. Ну, от такий скачок колосальний, тому і різниця в ціні, майте на увазі. По всьому. Так, давайте. З чого ми починаємо? Сучасні Міліти. CI Touch. Давайте ближче. Подивимося. CI Touch з мінусів одразу зроблена на основі старого заварного блоку, який досить хрупкий. Хрупкий при деяких помилках любить себе зламати. Вірогідність цього невелика, але вона є. На інших сучасних Мілітах, які виглядають по-іншому і про які ми поспілкуємося, заварний блок живе навіть після страшних недоглядів. Подивіться вчорашнє відео, порадуйтесь, як може виглядати заварник, який буде нормальним. Його зараз мию. Так, на цих машинах він не такий, при тому мультиклапан – це система пінення молока, така як на дорогих машинах, кольоровий дисплейчик, сенсорна панелька, кавомолка, все як на них. Тож, отакий з невеликим але варіантик, але по ціні вони такі досить приємні. 19 рік, пробіг плюс-мінус однаковий, ціна від стану корпусу залежить. Чорна трохи краще виглядає. Варіант за пасіони. Дві модельки, які технологічно являються надбанням всіх технологій сучасних Міліта, Нівона. Не надсучасних, давайте так, ой, то ляпнув, потім подумав. Але нормальних, середніх, скажімо так. Заварний блок вже такий надійний, гарний. Пасіони моделька, яка відповідає просто кавомашині, яка працює по всім класичним технологіям. Ніяких там приколів нема, бонусів теж нема. Кольоровий дисплейчик, українська мова, швидкі кнопки, з якими легко користуватись, але невеликий вузький корпус. То майте на увазі, якщо щось стається, це досить муторно там щось здобути, щось перемонтувати. І плюс він на собі внутрі збирає плісню. Тому ці машини дешевші. Тобто, бачите, 19 рік, 8800 пробігу, 10500 ціна. І варіант за 17-го року, 8000 пробігу, 8 ціна. Дивіться, що там. Там іде отака ложечка, бачите? Це бункер з двома відсіками. В нормальному режимі бере з великого, причому відсікає на кожну порцію свіжу кавку. А якщо ж ви засипете ложечкою в отвір під неї порцію кави, приготує звідти. Ідея супер, але цей пристрій не ідеальний, буває приносить клопоти, щось там застріє, плюс вузький корпус, як на пасіони. Майте на увазі. То все гарно, але з косяками, тому бюджетно. Так, це ми пройшли. І барісти. Барісти – це зірка, Міліт, моделька, яка має фірмовий бункер. Давайте глянемо сюди. В цьому бункері дві шторки, дві половинки. Шторка нам відкривається і бере на кожну порцію тільки необхідну кількість зерна, після чого його меле. То ми завжди п'ємо тільки свіжу каву. Тому ці машини в моєму рейтингу топ машин за середні кошти. Може навіть в дорогих кавомашин, але для дорогих кавомашин в цих кавоварках адекватна ціна. Тобто є кавоварки, які в 2 рази дорожчі за цю, але вони не в 2 рази краще. Вони, може, готують навіть так само. То майте на увазі, то баріста по ціні адекватно. Тож дивимося, які ми маємо. Давайте з самої дорогої. 7-й місяць 19-го року 900 порцій. Кавоварка нічого в житті не бачила, то ціна така.
З пробігами десь коло 10 тисяч, їх декілька, загалом майже однакові, відмінні трохи корпусом і тим, що вони в житті бачили. Тобто є такі, які мали недбалих господарів, є які нормальних. Тому і ціни трохи різні. Ну і сама дешева у нас осьочки, 18 рік, 11 тисяч пробігу, 14 тисяч ціна. В неї є рисочки на передньому сенсорі. От. І теж непогано, 18 рік, 2000 пробігу, 19 тисяч ціна. В це і все добре, все окей. Єдине, що Вік поставив відміточку у тому, що дисплей не занадто яскравий. Тобто, якщо ми подивимося сюди, на барістах яскравий OLED-дисплей. Кольоровий частково, ну, тобто деякі написи є. На тій машинці він трохи тисклуватий. Якщо це прийняти, дуже такий непоганий вибір. Так, тут у нас перемога. Це з готових кавомашин. Давайте тепер перейдемо до Nivon. Nivon надійніші за Міліти, але мають такий трохи квадратний дизайн, скажімо так. Якщо вам це подобається гарно, якщо ні, то вибачайте. Декілька серій, 7, 8, 9, 10. 7 серія це отакі вони трохи трапецевидні. Технічно між цими серіями майже немає відмінності, крім топу 9 і 10 серії. Різні роки, різний функціонал. Давайте почнемо з 8 серії. Це бізнес-лінійка, так скажемо, Mercedes Є-класа, якщо так по-людськи. Всі функції є, виглядає по-багатому. Корпус такий серйозний. Декілька фіч по рахунку з 7 серії має. Ці три без предзмачування, бо роки не занадто свіжі, і в залежності від пробігу ціни. Автолате автокапучино, еспресо американо гарно готують. Далі, давайте 7 серію, ми будемо по цінам підійматися. 700, що то там, 788. Моделька, наче, по-моєму, предзмачування є, так, точно є. Весь функціонал сучасних кавомашин в наявності, класична кавомолка, на цих десеричі теж. І так-то і усе. Коли ви бачите вже з 9-очкою модельки, а це у нас 779, там йде вже сучасна кавомолка Aroma Plus, яка тихіше працює і швидше меле. Чи плюс це насправді питання спірне, бо класичні жернова варять теж крутезну каву. І відмінності між ними я не знаходив. Так, ця і ще є з пробігом 900 чашок 18-го року, 15 тисяч ціна. Є. Далі. Доб'ємо самі сучасні і самі дорогі Nivon. Це 821, кольоровий дисплейчик, новий капучинатор, який робить трохи більш гаряче молоко і робить одночасно 2 напої. Відмінність 820-21 від 7-ї сучасної серії тим, що вони роблять один молочний напій за один раз. Капучинатор майже такий самий, але трохи різний. То тут 2 напої можете готувати одночасно, тут, вибачайте, але один. І з лайфхаків мультиклапан – це річ, яка пінить молоко на цих машинах. І топових серіях однакових. Тобто на 9 серії і 8 серії однакові. Тут більш бюджетний. Більш бюджетний, ви будете сміятись, але такий, як на Мілітах барістах. Це не значить, що він гірший, але на Мілітах робить трохи холодніше. То є в мене думка, що, можливо, 7 серія теж трохи холодніше зробить за 8 серію. Але не перевіряв, не скажу, то тут, можливо, я не правий. Давайте так, опустимо це питання, але факт про мультиклапан є. Так, 2 7 серії 24-го року, 21-го року. 5600, 2700. І в залежності від цього ціна, звісно. Окраса 9-ї серії, 965 моделька, 22-го року, 5500. Ціна там функціональна, крутезна. Додан моторчик, який вам перемикає пінення молока, молочко гаряче. Великий сенсорний дисплейчик, яким гарно керувати як пальцем, так і джойстиком. Можна себе вважати водієм BMW. Технологічно внутрі трохи індивідуальна кавомолка, мультиклапан, як на оцих машинках 8 серії. Та і так то насправді усе. Але загалом цього вистачає. Тобто ця модель
є індивідуальною, крутою і, ну, як на мій смак, своїх коштів дуже коштує. Топ-модель Canivon – це 1030 або є сучасна 1040. Її знайти дешево взагалі неможливо. То ця 25 тисяч, гарно обслужена, в неї власник минулий вкидував просто там нереальні купи коштів. Капремонт її був десь 1,5 роки назад, це видно по заміненим запчастинам. Класний дисплейчик, яким теж керуємо пальцем. Великий бункер, зерна, води, смітничок. Коротше, машина розрахована на швидке готування. Плюс 2 бойлери. Тобто вона може готувати досить швидко молочні напої. Тобто, якщо цю машину поставити в офіс, ніхто не буде чекати нікого. Всі будуть пити смачну каву майже одночасно. На цій особливій свістящій ноті, бо мікрофон, вибачте, сів, ми повернемося до компанії Юра. Юра робить кавомашини, які дуже надійні, але з немаксимальною якістю кави, якщо ми рівняємо з Мелітами Нівонами. Але якщо ми беремо топ Юра, яких в мене немає, бо вони наддорогі, то, звісно, вони якось можуть зрівнятися. Давайте, я тут не перевіряв, в мене коштів нема на такі дорогі кавоварки, тож то, що в мене є. Давайте дивитись ближче. Оці дві модельки. Це, по суті, J9.3, 16 рік і 15 рік. Моделька з кольоровим дисплейчиком, автолати, автокапучино з бокового вихіду. Туди ви ставите стаканчик, вам робить молочний напій, а каву робить з центральних напоїв. Що з цими машинами? Досить непогані, але до них є запитання, в них мультиклапан, це деталь, яка пінить молоко, з часом підтікає. При цьому кавомашина працює, але у вас буває з цього боку з'являється водичка. Це ехо тої деталі. В ідеалі її міняти, але ми маємо справу з компанією Юра, воно все занадто дорого. То більшість так і користується цими кавомашинами. Вони не вбиваємі, як старі Seiko. Але трохи водички може з'являтися. На цих, що можу сказати, я б сказав, що клапан в середньому стані. Я не можу сказати, що він буде в ідеалі досить довго, бо це ніколи не знаєш, коли на цих машинах він скаже «вибачайте». Але уваги варті? Варті. Просто переймати це коротке зауваження. Потім сучасні модельки з сучасною рамою, вже як в усіх, майже усіх Юрах, або з ручним піненням молока моделька є 6 15-го року за 12 тисяч, або з автоматичним капучинатором є 8 17-го року. В них по 20 тисяч пробігу, то це такий досить серйозний пробіг. З того, що якщо в кавомашини такий досить серйозний пробіг, в Юрах в першу чергу страждає в оцих сучасних нових заварний блок, бо його теж треба міняти, він теж дуже дорогий і його теж ніхто не міняє, бо це дуже дорого. То майте на увазі, що якщо кавоварка коштує нова 1000 євро, то вживана буде коштувати 350. Не спитаєте, чи є Юра з невеликим пробігом сучасна, і звісно вона є, це є 80 20-го року, 4600 пробігів. І коштує вона 23 тисячі. Це десь трохи менше половини ціни нової такої кавомашини. То як так порахувати, це недорого, але, звісно, сума суттєва. При тому ви отримуєте Юра, який ще працювати без всяких але. Працювати і працювати, і не вкладатися в ремонт. І це дуже важливо, бо Юра досить дорогі в ремонті. Вони, можливо, не вбиваємі, вони будуть працювати до останнього. Але це останнє буде, то там підтікає, то там щось стається. Майте це на увазі. Надійність – це не значить те, що не треба міняти запчастини. Їх треба міняти з часом 100%, але вони будуть ходити довго. Знову ж таки, як на старих Мерседесах, яким по 30 років. Є моделька J6 17 року, 14 тисяч пробігу. Це моделька щось середнє між нашою J9.3 і сучасними оціми є серії. Що тут додали? По суті, тільки вихід гарячої води. То ця машинка робить вам американо автоматично, скажімо так. Меню сучасне, можливість додання блютуза, який буде працювати на цій машинці, і тоді ви зможете з телефона запускати керування напоїв. Також є моделька S8 17-го року з сенсорним дисплейчиком. Це моделька першого покоління. Першого покоління у нас отака решіточка класична, плюс достатньо повільний дисплейчик. При тому в цій моделі пробіг 2000 порцій, то вона хоч і в руках, але працювала небагато. Ціна її 28 тисяч
Стан загалом відкривав, дивився, відповідає. Якщо кому цікаво, звісно, можу підготувати, поки що чекає свого часу. Є отакі невеликі сліди скотча, їх буду намагатися видалити, бо людина, яка відправляла цю машину, не всі німці адекватні, давайте так називемо. Ця мала неадекватного володаря. По скотчу так точно, але по корпусу все добре, вона досить симпатична. Лишився отакий Бревель Гастрабек 15-го року, десь 1005 в неї пробігу. В неї підтікав бачок, ущільнювач під ним. Я той ущільнювач здобув аж з Ірландії. Тобто, якщо буде людина, яка готова придбати цю гарну кавомашинку, звісно, я його заміню і все буде добре. От, ота єдине питання, яке, я думаю, стало причиною позбутися цю кавомашину, бо по-іншому я не знайшов чому, бо вона в нормальному стані. От. Це питання буде вирішено. Також для тих, хто готує для бізнесу каву, є отакий Schreier Coffee Joy, автолатте, автокапучино, невеличка сенсорна панелька, великий заварний блок, як на VMF Presto, якщо ви мене розумієте, і можливість готувати просто як, не знаю, автомат. Автомат маю на увазі як річ, яка стріляє. Тобто порція за порцію за порцію. Крута річ з тих часів, коли надійність була ознакою німецької техніки. Ну і, звісно, невеличкий відступ в кінці нашого огляду. Мої кавомашинки з'явились в мене на вітринці, я їх розбираю, мию, підготавлю і ремонтую все, що тільки можу знайти. Запчастини ставлю оригінальні, або якщо їх не існує, а так буває, звісно, то, звісно, китайські треба ставити хоч щось гарної якості. От, машинка отака, потім збирається, тестується, і тільки після цього вона з'являється на вітринці. То вони перевірені, відремонтовані і в досить гарному стані. По корпусу, звісно, я б не сказав, що вони ідеальні. Тобто, таких в мене не буває, техніка вживана, а рисочки будуть. Я не використовую хімію в роботі для полірування корпусів. Якщо ви десь в інстаграмі бачите корпус, який блищить як новий, а кавоварці 10 років, а чому у вас не викликає це запитання? Допустим, в мене викликало. Відповідаю, є така хімія, поліроль називається для фар автомашин. Ця речовина зроблена для того, щоб знаходитись знаружи автомобіля. Тобто там нема доступу до людини ніякої. Чому? Тому що вона максимально стійка до витирання. Тобто якщо ця поліроль у вас з'явиться на руках, ви руки потім не дуже то вимиєте. В мене є така поліроль, я пробував. Це півдня ви намагаєтесь з рук оце щось слизьке, жирне витерти. Таке дике відчуття, що воно нічим не змивається. Спирт його не бере, засоби для чищення кавомашин його теж не беруть, кислота його не бере. Чи вам то треба на вашому приладі, який ви будете їсти? З якого ви будете каву пити, я кажу. От, а потім з рук ви цю хімію будете їсти. То якщо вживана кавоварка блищить як нова, як на мене, це викликає запитання, чесно кажучи. Я їх бачу досить багато і вони не ідеальні просто. Будь-яка вживана річ. Тож таке, якщо вас зацікавила якась кавомашинка, пишіть, поспілкуємося. Кожна кавомашина підходить для різних людей, де вона підійде для людини, яка хоче просто натискати кнопочку, легко користуватись. Мілітині вони для любителів кави, які готові витрачати свій час на налаштування, мийку кавомашини. Юра для дуже багатих людей, або, якщо ми беремо бюджетну юра, для дуже майстерних людей, бо якщо з вживаною юрою щось стається, треба шукати вживані запчастини. Бо нові вас здивують ціною, яка буде відповідати ціні вашої вживаної юрі. Так воно і є. От. Інші бренди, в принципі, сьогодні поясняв, крім тих, які в відео не представлені. Їх я не рекомендую ні в якому разі. З ними сталкувався, тільки негативні емоції. Тобто, якщо ви думаєте про щось інше, вибачайте, тут я вам не зможу допомогти. Якщо ж довіряєте моєму вибору, то порекомендую, яка підійде для вас. Тож так. Дякую, до побачення.